Майже 500 зруйнованих будинків, загиблі й поранені мирні жителі. Ворог гатить по Миколаєву з першого дня повномасштабної війни. Обстріли почастішали, коли російські війська відчули супротив наших збройних сил і самого міста. Ми збираємо свідчення постраждалих і відеопошкоджень для майбутнього міжнародного суду над агресором. Осколок залетел вот сюда вот. Если бы мы не были в коридоре, то этот осколок попал бы в нас. Осколок прям в стену с большой силой. В соседнем подъезде мальчик лежал на диване. Ему в живот попал осколок. І він зараз знаходиться в лікарні. Пані Олеся, як і всі жителі Миколаєва, пережили черговий обстріл. Жінка з двома дітьми сховалася у коридорі, і це врятувало їм життя. З початку активної фази війни родина тиждень жила у підвалі свого будинку в передмісті. Постійні обстріли змусили їх переїхати до міста. Та бойові дії дістали їх і тут. Ракета розірвалась у дворі серед багатоповерхівок. Тут в основному залишились бабушки і люди, які не можуть, їм нікуди виїхати. Именно их, получается, расстреливают, убивают вот этими снарядами, я не знаю, ракетами, бомбами. Напередодні місто обстрілювали з реактивних установок «Смерч», а ракета з літака розтрощила будівлю ОДА. Ворог дочекався, коли співробітники прийшли на роботу. Під уламками загинули 14 людей, ще 36 постраждали. Жахливий ранок. Вночі падали бомби і ракети на Миколаїв. Я бачив людей з відірваними ногами. Люди гинуть. 50 плюс людей вийшли самі з різних степеней ранений. Два моїх зама в лікарні. Один там перелом ног і ребер, другий легкий. Нині рятувальники щодня розбирають завали та розміновують двори від касетних снарядів. Розбирання завалів ускладнюється необхідністю залучення спеціальної техніки, кранів та значної кількості людей. А також ці роботи супроводжуються постійним ризиком від нерозірваних касетних снарядів і можливістю повторних обстрілів. Російські війська почали обстрілювати Миколаїв з першого дня. Цілили по військових об'єктах і житлових кварталах. За місяць обстрілів у місті вщент зруйновані кілька десятків будинків. Потребують відновлення 500 багатоповерхівок, лікарня і готель. Окупанти гатять і по передмістю. ЗСУ повідомляє, наші війська відтісняють ворога від Миколаєва. Але реактивні системи все ще дістають до міста. Ворог посилає літаки з Криму. Ми всі боїмося, просто хтось трохи, хтось сильно. А пані Олеся вже опанувала науку виживання під обстрілами і навчає сусідів. Нельзя біжати. Нужно уходить в коридор, ложиться на пол, накривати голову і обов'язково ноги крестом, щоб не розбити сонні артерії. Олена Горячева, Даніл Сліж, ICTV, єдині новини.